Міністри закордонних справ країн-членів ЄС зібрались в Люксембурзі. Головна тема для обговорення – план мирного врегулювання ситуації в Україні, представлений президентом Петром Порошенком, і можливі санкції щодо Росії. До п'ятниці ми зможемо побачити, як Росія відповість на мирний план. Росія не повинна мати сумнівів. Президент Путін не повинен мати сумнівів, що ЄС готовий застосувати нові засоби. Він не є єдиний у своїй позиції. Її поділяють також представники країн Балтії та північних країн Євросоюзу. Що стосується Росії, то хоча вони і привітали припинення вогню в Україні, однак продовжують пропаганду війни. І немає жодних сигналів закриття кордонів. Мені особисто невідомо, щоб російські громадяни зазвичай їздили на танках Т-64. Однак люди на таких танках перетинають кордони. І думаю, що прикордонники бачать це. До Люксембурга запросили міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який представить мирний план Петра Порошенка. Нам потрібна політична підтримка, нам потрібен чіткий меседж у тому, що Росія має підтримати президентський план, всі його 15 пунктів, що нам важливо, щоб ефективний контроль кордону здійснювався. Нам потрібно, щоб відоме рішення Ради Федерації Росії, яке дозволяє використання російських військ на українській території, було відкликано.